Хтось вперше, а хтось вже досвідчений донор. Понад 60 співробітників Дніпропетровської обласної військової адміністрації здали кров для поранених бійців. Ба більше, влаштували донорський челендж. Естафетоочільник ОВА Сергій Лисак передав голові облради. Закликають доєднуватися і дніпрян. Як багато крові потребують лікарні Дніпропетровщини та як стати донором – далі в сюжеті. Пан Володимир у донорському кріслі вперше, та не востаннє, переконаний перший заступник голови Дніпропетровської ОВА. Я впевнений, що може стати доброю традицією, тому що ми дійсно повинні допомагати особисто всі, чим можемо, і наша кров вкрай необхідна. Всіх закликаю долучитися до цієї справи для того, щоб допомагати нашим лікарям, і нашим військовим, і нашим мешканцям, які постраждали в першу чергу від російської навали. Закликає доєднуватися до доброї справи і колега пана Володимира Іван Начовний. Він досвідчений донор. Кров для наших захисників здає регулярно. Це дуже важливо для підтримки наших медиків та підтримки наших поранених, що потребують донорської крові. Я закликаю, тому що це зазвичай там забирає у вас 2 години вашого вільного часу, а ви можете зробити дуже добру справу, тому що кров завжди потрібна. Здати кров з колегами вирішили після наради з медиками, розповідає очільник Дніпропетровської військадміністрації Сергій Лисак. Своєю акцією допомагають відновити вкрай необхідний резерв плазми, знищений російськими окупантами. На Нікопольщині був ворожим артилерійським снарядом знищений центр переливання крові. Адже зараз поповнюємо запаси крові для того, щоб в майбутньому було краще нашим всім мирним мешканцям і нашим військовослужбовцям. Є дніпряни, яким не потрібно розповідати про важливість донорства, особливо під час війни. Пані Наталія вже не перший рік ділиться своєю кров'ю. Ми з кумою їздимо регулярно, кожні півроку, тепер кожні 3 місяці. Їздимо, здаємо постійно. Ну вже разів 20 я здала, може й більше не рахувала. Це актуально завжди було, тому що скільки і до війни було, скільки хворих, то а зараз тим паче. Кров у медзакладах потрібна постійно. Лікарка Антоніна говорить, не треба чекати надзвичайної ситуації. Запаси необхідно поновлювати щоденно. Неможливо заготовити і своєчасно надати кров без донорського ресурсу. І одна із головних наших задач – це зберегти цей донорський ресурс і залучити донорів до того, щоб вони приходили, виявляли бажання здавати кров. Потреба існує кожного дня, кожної хвилини. Наразі зараз існує потреба в резус-негативних всіх груп. Однак не всі можуть стати донором. Є протипоказання. Ті ж, хто годен до кровоздачі, мають дотримуватися простих правил. Це не вживання спиртних напоїв за 48 годин до здачі крові. Безумовно, споживання більшої рідини. Напередодні до 2 літрів рідини повинен донор спожити. І в день, коли він прийде здавати кров, він повинен дієтичне харчування вживати. Також донору при собі потрібно мати паспорт та ідентифікаційний код. Дар'я Пшениша, Ніколь Савченко, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».